Бажаю здоров'я. Дуже приємно, що є така можливість поспілкуватися, тому що дійсно з початком широкомасштабної агресії ми не сильно публічні були і в такому журналістському середовищі майже не спілкувалися. Починаючи з лютого 2014 року, в нашій країні триває агресія Російської Федерації проти країни. Після 24 лютого вона загострилася, чим спричинила широкомасштабну агресію, яка триває і досить. Крім Росія, Російська Федерація проти нашої країни веде війну в різні способи. Не виключення є і інформаційна війна. 2014 рік одним із причин було те, що проти нашої країни велася потужна інформаційна пропаганда, і що спричинило захоплення і Донбасу, і в тому числі анексію Криму. Зараз ситуація дещо інша, але ті заходи, які відбуваються в державі, дають нам підстави вважати, що не все наше населення так сприймає і сприймає війну і долучається до оборонних заходів. Сьогодні інформаційне поле Полтавщини порівняно з іншими є проукраїнським. Більшість видань, більшість телерадіокомпаній сповідують державницьку політику. Саме цивільні медіа є основою, яка формує інформаційний простір нашої і Полтавщини, і країни в цілому. Тому ми виправимо ситуацію, коли ми з вами не спілкувалися, тому що багато питань було не для публічного простору. І такі брифінги, як зараз, ми з вами будемо проводити частіше, чим наситимо інформаційний простір. Зараз в зв'язку з переформуванням військового комісаріату в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки ми теж змінили політику. У нас відкриті так звані кол-центри, гарячі лінії в районних центрах, в обласному територіальному центрі. Ми запроваджуємо так звані консультаційні мобільні поки що пункти, де про них мій колега більше розповість, де не буде вручення повісника, буде роз'яснення соціальних питань, питань проходження військової служби, заходів мобілізаційного характеру. Це, я думаю, більш буде настроє громадян до відкритості і спілкування саме з територіальними центрами. Але чим і інформаційна кампанія проти нашої країни і проти тих дій, які виконує територіальний центр комплектування, триває, це заключається і в телеграм-каналах, такі як повістки там Полтава, де відстежуються працівники територіальних центрів комплектування під час вручення повісток, оповіщення. На жаль, поки що це зупинити не вдається. Правоохоронні органи, думаю, над цим питанням працюють. Це теж негативно впливає. Плюс всяких меседжів розповсюджуються консультації адвокатів, консультації небайдужих в кавичках людей, які розповідають неправдиву, перекручену інформацію, яка теж негативно впливає на думку людей.